стучить стійка. А ось і причина. Це верхній пильник. Зараз що чутно. Ось тут вона і стучить. Зверніть увагу, що ліва та права різні ці тяжкі. Ставлю Лімфьордер, ось каталожний номер. Ще одна порада. Ліву тяжку стабілізатора я міняв декілька місяців тому. Я знімав колесо, піддомкрачував і було дуже тяжко саму зняти, потім вставити, тому що був натяг стабілізатора. В праву сторону я вирішив не знімати колеса, і так намного швидше і зручніше. Тобто виворачуємо руль в сторону, відкручуємо і немає ніякого натягу, тому знімається і вставляється тяжко легко.